Обласний конкурс імені братів Теленків відбувся у першій тернопільській музичній школі. У ньому взяли участь учні молодших класів по класу скрипки. Цього року приїхало майже півсотні дітей з усієї області. 14 років поспіль у тернопільській музичній школі номер 1 проходить конкурс імені братів Теленків. Не випадково захід присвячений пам'яті наших земляків, відомих музикантів Романа та Ярослава Теленків. Адже саме у стінах цієї школи вони одержали свою першу музичну освіту. Ми дуже гордимося, що ми мали таких випускників прекрасних. Це були музиканти високого класу і дуже щирі і добрі люди. Їх любили як не тільки музикантів, це були дуже для спілкування, як порадники для музикантів. І ми вирішили, що треба якось вшанувати їх. І започаткували 14 років тому такий конкурс, щоб вшанувати їх пам'ять. Бо вони дуже молоді пішли з життя, але зате дуже багато зробили для Тернополя. Щороку конкурс зростає, і все більше дітей з усієї області приїжджає до обласного центру. Цього року 46 учасників. З перших днів заснування конкурс підтримує засновниця благодійного фонду «Соломія» Марта Путкович. Вона вважає, саме з цих юних музикантів і виростуть професіонали, які представлятимуть наш край на українській і світовій сцені. У нас ще тоді не було симфонічного оркестру філармонії. А ми весь час мріяли про те, що от в інших областях є, Чернівці мають, Хмельницьк має, а ми не маємо. Як це так? А для того, щоб був оркестр професійний, потрібні професійні музиканти. А професійних музикантів треба готувати і треба починати з такого маленького віку, з якого ми якраз і проводимо конкурс. З хвилюванням очікують своїх виступів учасники конкурсу, які приїхали в музичну школу з усіх куточків області. Багато із них беруть участь у конкурсі щороку. Настя торік була переможницею, тому для неї дуже важливо виступити достойно і цього разу. А що зіграєш сьогодні? Концертіно Ортмана і Говерну. Ти також береш участь у виборі? Які тобі більш мелодії подобаються? Сумні чи веселі? Веселі. Настя – друга скрипалька у родині. Раніше на цьому ж інструменті грала мати. Для того, щоб гарно виконувати твір, дівчинка багато займається. Я дуже люблю скрипку і я задоволенням займаюся. І один раз я побачила, як якась дівчинка грала гарно, і мені теж хотілося навчитись так само. Інна грає на скрипці 3 роки і також із хвилюванням очікує на свій виступ. На конкурсі я буду виконувала концерт Вівальді і канцонета Сокольського. Перемоги на конкурсах для тебе важливі? Ну, мені важливо, щоб я заграла для себе і для моїх рідних якнайкраще. Щороку на конкурсі присутня сестра Романа та Ярослава Габріела Теленко. Вона також визначає своїх лауреатів.